Ну що ж, друзі, як і обіцяли, довгоочікуваний сюрприз. Якщо зазвичай десь у цей час в нас у студії, у програмі гості, то цього разу ми в гостях. Ми, власне, знаходимося у ляльковому театрі, але справа до ляльок цього разу не дійде. Сьогодні ми спілкуватимемось із викладачем та учнями, студентами, учасниками студії. Дуже особливої творчо-експериментальної студії і її керівником, організатором, натхненником, такою вчителькою, мамою Ренатою Гафуровою. Доброго ранку всім вам! Доброго ранку, Ренато. Ну що ж, розкажіть, що це за студія, як вона виникла взагалі, як ви зібрали усіх цих творчих людей разом, скільки років тому це було? Ну, вообще, наша мастерская, она существует достаточно давно, и в стенах этого театра мы играем с 98-го года, то есть практически уже почти 20 лет. Да, ну, как официальное такое название, творческая экспериментальная мастерская возникла уже в 2004-2005 году, то есть практически 10 лет назад. Даже больше. Сотрудничество наше началось с первой школы. То есть основные наши, в основном, участники мастерской – это ученики первой школы. Сегодня у нас есть из других школ на протяжении этих лет вот добавилось, но в основном первая школа, и там происходит набор детей в четвертом классе. Ого, еще с четвертого совсем да, 10 так? лет, да, да. И до практически 11 класса дети занимаются. Ну, кто-то пришел позже, кто-то пришел в шестом, в седьмом. То есть у нас нет таких строгих там критериев. И отбора нет никакого, кастинга нет никакого. Я работала актрисой достаточно долгое время в нашем городе и не в нашем городе, но в результате решила, что все-таки режиссура – это более интересно, особенно хорошо, когда ты работаешь с детьми, потому что они очень благодарные, в отличие от взрослых. Да, ты не натыкаешься ни на какие конфликты, ни на какие вот сопротивления, а только наоборот, на полное сотрудничество. От цікаво, що ви так розказали. Так, тобто в нас є, по-перше, класичний випадок, коли актор стає режисером. Так, а по-друге, це все-таки студія. Тобто ви дітей навчаєте, навчаєте творчій майстерності, акторській майстерності. Як це проходить, хоча б у двох словах? Тобто у вас є заняття, у вас є якісь семінари, ну, трошки нам привідкрити цю завісу. Здесь же не вуз, и дети еще учатся в школе, и у них помимо театра есть еще свои какие-то увлечения, свое какое-то еще, свои какие-то обязанности, как у учеников, как у детей. И поэтому сделать здесь еще дополнительные тренинги и обучение, и плюс еще и спектакль. То есть, я все на практике. Да, то есть все происходит на практике, потому что по-другому тогда, если нет результата, то тогда эти тренинги, они тоже очень быстро заканчиваются, потому что нужен выход. Звичайно, ви пам'ятаєте свою першу виставу в якості от керівника студії? Да, конечно, помню, особенно вот здесь, на этой сцене. Да, это был спектакль «Беда от нежного сердца» по пьесе Сологуба. Вот, это первая постановка в 98-м году. После этого было уже, ну, порядка 30 спектаклей, может быть, даже больше. Розкажіть взагалі, чи берете ви участь в якихось конкурсах, чи їздите з гастролями, щось із такого, знаєте, світського життя дорослих акторів, чи має щось таке діти? Ну, моя лична така позиція, ми не участвуємо ні в яких конкурсах і нігде не участвуємо. А да. Чому так? Ну, тому що, розумієте, якщо цим займатися, то потрібно займатися цим. Вот, нужно пробивать, нужно договариваться, искать деньги, искать спонсоров, пиар какой-то делать с этого. Мне это не интересно. Мне интересен спектакль, мне интересны те люди, с которыми я работаю. Мне не интересна какая-то там, скажем, слава или какие-то вот, как это сказать, титулы или там достижения на уровне грамот каких-то там. Не хочу никого обижать, да. Хочу спитати, власне, учасників студії, так, як ви їх називаєте, учні, так? Учні вони вам? Ну, я їх називаю артисти. Артисти, да. По-дорослому. Наші артисти. Як ви до цього ставитесь? Можливо, комусь із вас все-таки хотілося б позмагатися, показати свої сили, подивитись на інших? Хто? Хто мені зараз відповість? Ви. Ну, може здатися враження,
після слів Ренати Юріївни, що ми тут замкнуті у кліці, бідні не бачили світу, нікуди нас не вивозять, а хтось їздить кудись на якісь гастролі. А з 4 класу, з 5, коли починались тренінги, коли починалися перші вистави, тоді ти ще цього не розумієш. Тоді ти думаєш, о, круто, якийсь там кружок, можливо, зараз ми тут там відтягнемось, кудись поїдемо, там квіти, грамоти, ось це таке. Коли ти підростаєш, коли ти бачиш, який репортаж набирає режисер, то ти розумієш, що взагалі основна задача, роль цієї або майстерні, або певної окремої вистави – це постукати у серце глядача, який сидить у цій залі. Тобто це щось йому сказати, а не просто показатись, які ми кльові. Тобто це якщо хоча б одна людина щось зрозуміла, щось для себе винесла або пішла додому і про щось розмірковувала, то все, на що кудись їхати? Вже наша справа зроблена, ми свого досягли. А ви от особисто берете участь, точніше навчаєтесь у цій студії дуже рано, так? І з якого класу? З 4-го, з 5-го почались тренінги, з 5-го вже вистава була. Хто вас сюди привів? Взагалі цікава ваша історія, тому що ви, напевно, один із найдоросліших тут. І цікаво, як розвивався ваш шлях? Я був маленьким. Колись до нас прийшла Рената Юріївна до школи на батьківські збори, як вона вже казала, був набір бажаючих у майстерню, і якось це пройшло повз мене. Але потім мій один однокласник, якого зараз з нами немає, тобто він в Києві, він перестав ходити. Він мені запропонував, сказав, почав розповідати своїй мамі, вона моїй, і там мені сказала, що не хочеш спробувати. І вже після десь місяць-два вже всі ходили туди на ці тренінги, а я ще ні. І потім я прийшов, побачив і почав займатися. Ось. І врешті ви залишились, а вони всі розбіглись, так? Не всі розбіглись, а я просто... Ось ця, наприклад, кожен рік йдуть випускна вистава одна. Є актори, артисти, які назавжди залишають або цю майстерню, або і місто, їдуть навчатися, як зі школи випускаються і їдуть. Я залишився у цьому місті, а я навчаюсь заочно у Києві, тобто і це мені дає змогу тут продовжувати займатися у творчій експериментальній майстерні і працювати у цьому театрі, як актор театру «Ляльок». Це просто така професія, розумієте, це ти не зробив якусь там, як столяр там, або там якийсь виріб зробив і пішов додому. Ти розумієш, це професія або ця справа, вона якось поєднується з емоціями, почуттями і глядача, і актора, артистів. І це взагалі тренує світосприйняття чи щось таке. Тобто ти починаєш і сам розмірковувати про життя, про навколишній світ, що відбувається взагалі, навіщо це. Тобто це не стіл, який ти зробив, і людина сказала тобі спасибі, дала тобі гроші і все. Це ти такий продукт, який безцінний. Я зрозуміла, за усі ці роки, які ви всі разом, хтось більше, хтось менше, мені б хотілося, щоб ви пригадали або роль, яку хтось із вас грав, і вона вам запам'яталась і найбільше сподобалась, або, можливо, виставу, в якій ви відкрили себе, або якийсь випадок, який ви розказуєте усім іншим, коли вас питають, чим ти займаєшся, і ви розказуєте, а от тим. Хто мені розкаже? Давайте ви гадайте. Якщо з дитинства вспоминати спектакли, которые я видела, то есть, например, там в садик, в школу всегда приезжали. И всегда, если хотелось поучаствовать в спектакле, то всегда хотелось какая-то такая, чтобы была роль Золушки, принцессы. Наверное, может, каждой девочке всегда хотелось попробовать. Моя самая первая роль, это как раз был спектакль о Золушке. Не той Золушке, которую мы привыкли видеть, а уже после, история после свадьбы. Я играла мачеху, то есть мне не попалась та роль, может, которую я хотела. Вот. Сначала была мачеха, потом следующий год это была, я играла заместителя директора детской колонии. Ой-ой-ой. Вот, да. В оригинале вас выставы, я скажу. И, возможно, вот именно после этого спектакля, когда была заместителем... Директора колонии? Да, колонии, то тогда, наверное, поняла, что, в принципе, театр — это не обязательно Золушка, это не обязательно там принцесса. Вот. И после этого я никогда не думала, что смогу вообще сыграть такую роль, очень жесткую, очень серьезную. И после этого я, на самом деле, открыла в себе то, что
ну, нужно пробовать все, в принципе. То есть не бывает каких-то плохих ролей, которые... Ну, каждая роль в каждом спектакле — это всегда что-то новое, что-то интересное. И после этого спектакля ты, на самом деле, можешь себя с такой стороны открыть, с которой никогда, может быть, даже не думал. Это серьезными вещами. Я б хотіла продовжити тему того, що запам'ятали за всі ці роки. Хто ще хоче? Ну, запомнилось... Ну, вообще, больше всего, как сказать... Я вообще такой по жизни веселый. И мне в том году очень запомнилась роль, потому что был выпускной спектакль, были комедии, и там все у меня были роли такие, которые как раз для меня. Но больше не это запомнилось, а как раз вот этот год, потому что в этом году такой очень серьезный спектакль. И мне как раз досталась роль, которая вообще, я бы сказал, что полная противоположность мне. И что это за роль? Це роль Василя Стуса. Ага. А, ну ви трохи схожі, є. Да. Добре. Дівчата. Хочу ще з дівчатами поговорити. Сидите тут з краєчку, такі гарні. В минулому році ми грали виставу «Жіноче питання», і в цій виставі хлопці мінялися з дівчатами роль. Ой, як цікаво. Ага, ну так. Я бачу, всі вже захіхікали. Угу. Продовжуйте. Я грала маму, але так трапилось, що коли ми всі заснули, дівчинці одній приснився сон, що мама з татом помінялись місцями. І так трапилось, що я стала татом. І повинна була кардинально змінити свій характер, свою поведінку з такої ніжної мами, стати таким суворим татом. Ага, таким, що кулаком по столу і... В 9, щоб була вдома. Так. І як ви думаєте, вам вдалося це? Так. Я приносила своїй жінці квіти. Прекрасно. А моє... Жінка до речі. А! Ще одна сидить. А жінка мила посуду та доглядала дітей. А я працювала на заводі. Передавайте мікрофон. Мені запам'яталися навіть... Усі традиції театру. О, це дуже цікаво. Дуже. Я думала це спитати в керівника, але ні, поговоримо з вами. Прекрасно. Розказуйте. Ну, перед кожним спектаклем у нас за кулісами, як свій обряд, настава нашого керівника на успіх. Ми кладаємо ніц, у нас там є свічки, ми підвішуємо щось. Рената, я вас ще хочу спитати про спектакль. Коли у вас прем'єра? Це випускний спектакль цього року, 2016-го. Розкажіть трошки детальніше, можливо, про нього, за яким це твором. І коли прем'єра, коли, власне, до вас приходити? К нам приходить 21 мая, то есть вот в суботу, і 22 мая в воскресенье. Ми граємо этот спектакль. Ну, пока что, вот, к сожалению, только два раза, хотя мы его репетировали весь год, но в силу того, что он выпускной, разъедутся выпускники в разные города учиться. Спектакль, как я уже сказала, про творчество и жизнь поэтов и писателей украинских. Это ничья не пьеса, это абсолютно мой выношенный сценарий. Ага, то есть это авторский сценарий. Ну, там он затрагивает какие-то биографические моменты жизни ряда поэтов-писателей, и туда входят также ряд стихотворений украинских авторов и такой достаточно обширный музыкальный ряд, который идет в противовес теме спектакля, который... Вообще спектакль о том, что... О том, о чем достаточно умалчивается у нас, вот, и как-то не сильно об этом говорится и в школьной программе, вот, о том, что целый ряд, целый пласт талантливейших, прекрасных писателей украинских был просто выкорчеван и самым издевательским образом. То есть, несмотря на то, что я русскоязычная, но один из моих любимых поэтов — это Василь Стус. Мне очень нравится его поэзия, да, и поэтому хочется отдать какую-то такую дань вот этим людям талантливым, прекрасным, которых вот так вот
То есть наш спектакль не такой, знаете, он не несет такой патриотической, скажем, нагрузки. Он не, хотя, может быть, кому-то это так покажется, и он не с босыми ногами, не со свечками в руках, как это обычно принято, и он не имеет отношения к Тарасу Шевченко, но он имеет отношение к людям, которые были прекрасными людьми, которые писали прекрасные произведения, которые могли бы просто расцвести вот буйным цветом, но им не просто не дали этого сделать, а их просто, вот, просто изничтожили. І ще раз повторюсь, 21-22 травня, так? О котрій годині? В 6 часов. Що ж, друзі, ми обов'язково завітаємо і вам покажемо у наших новинах, як це все відбувалося. Поки що дуже хочеться завершити, знаєте, на такій позитивній ноті. І в мене от визріло таке питання. У вас навчається молодь, більш того, молодь, яка кілька років вариться от разом. Чи є у вас романтичні історії? Это очень здорово, потому что я вам скажу, что есть вот у меня есть выпускники, которых, которые вот еще с 93-го года они занимались, еще в 93-м году. Они сейчас муж и жена, у них родились дети. Ой, это прекрасно. А, да, да. И были пары, которые встречались достаточно длительное время, у них образовались семьи. И это здорово. Почему нет? Когда это чисто и когда это правильно, когда это не, то это всегда хорошо. Що ж, друзі, ви чули ці прекрасні слова, коли це чисто і правильно, це добре. Ранок на Сіверцентрі також дуже чистий і дуже правильний, тож не перемикайте, ми продовжуємо. Але на цьому наше спілкування не завершиться. Друзі, мені пообіцяли показати маленький шматочок вистави, яка буде 21 і 22 травня. Тож я поки що звідси нікуди не піду, подивлюсь виставу. А ви? Запитав, як би знала, в кого як іде. Всі кругом паруються, а до мене так ніхто й не йде. Не ховається вона. Шапа-бумба, халі-галі, казала тьотя.